Тепло для бійців Івано-Франківську. Діти організували благодійний ярмарок, щоб закупити грілки для воїнів на передову. Всі товари малеча зробила своїми руками. Що саме вони продавали і скільки вторгували, дізналася Жанна Дучак. У світлиці Святого Миколая розглядав розпалі. Вихованці центру презентують свій вертеп. Традиційний сюжет народження Христа діти доповнили історіями і персонажами із українського воєнного сьогодення. Як посміли, від Москва всі завжди сильніше була. Як ракету запущу, в пепел всіх вас превращу. У мене є ультиматум, забираю вашу хату. Геть ти, іроди проклятий, це велика наша втрата. Світлиці – це творчий освітній простір для дітей різного віку. До Великої війни центр знаходився в Маріуполі, але в березні 22-го його зруйнували окупанти. Торік світлицю відновили, але вже в Івано-Франківську. Світлиця опікується соціально незахищеними дітьми. Це як діти внутрішньопереміщених осіб, так само діти, батьки яких воюють, або батьки яких загинули у війні. Для дітей організована величезна кількість різних гуртків і воркшопів. У світлиці діє багато безкоштовних активностей для дітей. Зокрема, обробка металу, дерева, шиття, електротехніка, вітражний розпис, кулінарія, гончарство, акторська майстерність. Це можливість реабілітації для дітей, тому що вони можуть прийти сюди, отримати базові навички, отримати таку психологічну підтримку і також щось зробити своїми руками. Кожна дитина, яка є тут, переживає те, що відбувається сьогодні на фронті. І тому якби у нас всіх разом виникла така ідея залучити дітей до таких можливостей, коли б вони відчули ще свій особистий такий маленький матеріальний вклад у допомогу якби конкретному бійцеві. Разом із традиційною розколядою у світлиці організували цьогоріч і благодійний ярмарок. Готувалися до нього діти майже 2 місяці. Новорічні прикраси, картини, іграшки, керамічні вироби та гаманці. Від різноманіття товарів на прилавках розбігаються очі. Всі речі діти зробили самі. Саша змайстрував лампу із дерева. Вторгуватися на неї хлопець планує 400 гривень. Ну, важко було робити. Мотивація. Яка мотивація ця зробити? Що я це роблю для ЗСУ. Радіє, що змогла докластися до допомоги захисникам Еліза. Дівчинка шила іграшку у вигляді Миколая. Розповідає, її батько на війні вже 2-й рік, тому вона добре розуміє, наскільки важливо зараз допомагати бійцям. Всі вторговані гроші на ярмарку підуть на придбання грілок для воїнів. На даний момент зараз зима, зараз холодно, зараз немає ніде обігріву, але їм потрібно тепло, затишок, щоб їм було тепло, вони там не згинули. Я прийшов підтримати ініціативу, купив картину намальовану дітьми, брілки зроблені дітьми і ще солодощі для своєї сестри. Я дуже радий, що є такі ярмарки для збору для наших військових. Працював благодійний ярмарок недовго. Товар швидко розкупили. Дітям вдалося торгувати понад 35 тисяч гривень, а це понад 2 сотні грілок для захисників. З вірою в перемогу і вдячністю ЗСУ. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.